And I understand. I don't have weather for this. I don't have clothes for this weather, you know? Hello, Fifi. Hello, hello. And what are you? You little bit sadly. That football. But that you don't win much, thank you. I'm from Ukraine. I'm from Ukraine, guys. I live right now in Italy. Un moment. Thank you, Mojo. Thank you. England, Italy 1-1, today win 2. Today win 2 games. Buonanotte! Buonanotte. Який сценарій, Діма, про що ти кажеш взагалі? Про який сценарій йде мова? Like Pringles? I like Pringles, yeah. I Pringles lover. Максим Леві, давно тебе не бачила. Привіт, дякую. Дуже приємно. Спасибо. Як справи, що нового? Так подобається, коли хтось зі старичків заходить. Ну, звісно, не такі прям... Приємно. Тільки приїхав куди? Georgia, thank you. Прикольно, до речі, пісня Тупака, да? Все правильно, не про який сценарій, а правильно, а каком? У каком сценарії йде речі? У каком? No, I don't need. No. Максим, сядь, де був, куди їздив? Ти як там, як справи? Я нормально, от мене кішка з розуму сходить, вона хоче відкрити вікно, вийти на вулицю. Чуєте, що там відбувається просто жах? А так нормально, дуже холодно. Завтра буду їхати вибирати подарунок мамі. Ну, якщо прокинуся, я дуже сподіваюся, що я завтра прокинуся рано. Друзі, тримайте кулачки, щоб я завтра рано прокинулася. Все встигла. Thank you. Дякую за приєднання до моєї команди, друзі. Дуже приємно, що ви приєднуєте. Ми йдемо до 1000. Діма, я не розумію, про який сценарій йде мова. Це не задумка. Це реальне життя. Назбирається 100 тисяч переглядів, я розкажу. В Херсоні? А що в Херсоні робив? Затанцюй. Володимира, ти візьми і затанцюй. Ну, тебе... Він, Діма, як ти міг таке подумати просто? Навіть не знаю. Міл, що ти крутишся? Я тобі не відкрию вікно. Крутиться біля мене, думаю, що я їй вікно відкрию. Навіть не знаю, давайте подумаємо. Давайте подумаємо. Привіт, Біла Церква, привіт. Навіть просто, ну, не знаю, що могло статися, ну, після того. І от знаєте, що помітила? Що мені потрібно купити крем від зморшок. У мене є зморшки під очима. У мене є зморшки під очима. Уявляєте собі, що це? Потрібно купляти з крем. Збираємо тепер не на мрію, а на крем від зморшок. Ну, зморшки в мене отут, бачите? От, оце зморшки. Це зморшки вже. 24 роки вже. Розумієш?
не зрозуміє, що там буде. Я вам українською буду казати, а вони не поняли. Думаєш? Ну, я спробую. Добре, Діма. Так вийди на вулицю, стрибни в сніг. Що тобі з шарку, Вадим? Лежавка – це також погано, тому що ну, свідомість втратити. Єхау! Дякую! Єхау-єхау! Дякую, Максим Сайд. Дуже приємно. Максим Лебідь. Ні, як там ти останній раз? Останній раз ти якось я тебе перейменувала не в Лебідь, а за вулиць вже. Хто був? Але от Максим Лебідь, воно приїлося, воно тепер буде постійно. Дякую. Дуже приємно. Напал на тебе. Ну, ти ще не бачив, ну ти ж не бачив продовження, що було. Я ж ну не до кінця. Ти ж бачиш, там написано було продовження слідує в кінці того. Ну, Діма, ну ти не поторопився з собитями. Finish my goal. Thank you. Дуже приємно. Що тепер, Максим Ковбой? Чи що? Чи як по-іншому? Я не знаю, що придумати. Ні-ні, ну ладно. Лебідь чи Максим Максима? Добре, Лебідь. Окей. Лебідь так Лебідь. Мені також так буде зручніше. Hola, my friends. Hola. Друзі, ну, Діма, як ти думаєш, комусь розповідала? Я ж відео вигрузила в TikTok. Я ж відео вигрузила в TikTok і думаю, що поліція сама не повинна побачити це відео. Ви повинні це що зробити? Це поширити, лайкнути, написати комент, поділитись з другом, а не сміятись там. Ну, типу, такі, звісно, ви мене здивували дуже під коментами. Я в шоці. У мене зараз... Не знаю, у мене телефон. Сів. А, 21:49. Guys, stopping to screen, we need 2,000 likes. We need 2,000 likes. Мілу. У мене Мілу стрибає просто сьогодні, як попригунчик. Hello, RJ, I'm fine. How are you? Oh. Eminem playlist. Мілу. Тарас, дякую. Скоро дізнаємось, скоро дізнаємось. Реклама? Ні, то що? Яка реклама? Яка реклама? Тут могла бути б реклама, а тут її немає. Взагалі-то чіпси... Pringles – це не чіпси. Pringles – це... Pringles. Щоб ви знали. Pringles не можуть називатись чіпсами. Отак от. Це Pringles. Pringles можуть, ну, в них навіть не написано, що це чіпси. Тобто на всіх там, на Lay's, на цих всіх написано, що це чіпси. А на Pringles вони не можуть написати, що це чіпси, тому що це не рахується за чіпси. Чіпси – це смажена картопля. Так?
слайси і смажені прокопки в олії. А це, а Pringles робляться вони з порошку. Робляться з порошку і формується вже конкретна форма. Того, отак от. Тарас, дякую. Ти що, в Єгипті чи що? Йо-моє. Зараз в Єгипті? Як там Єгипет?